Більше 40 років слов'янські очисні споруди не бачили масштабних ремонтів. Нарешті справа зрушила. Стартував ремонт першої черги. Близько 6 мільйонів гривень дав екологічний фонд обласного бюджету. Підрядна організація вже отримала аванс у розмірі більше 1 мільйона. Буде зроблено все капітально. Все залежить, звісно, від фінансування. Якщо до кінця року буде виконано, виділено все фінансування, ми зробимо 100% перший етап очисних сооружень. Тобто все, що необхідно, буде зроблено. Проєкт реконструкції розробило Слов'янське управління капітального будівництва. Над документом працювали 1,5 роки. Тепер він почав втілюватися в життя. З'явилися гроші. До роботи пристала підрядна фірма з Краматорська. Вона має досвід подібних робіт у Краматорську, Київській області та на теренах Західної України. Буде реконструйовано 2 первичних відстойника, 2 вторичних відстойника, 2 пісколовки. І заміна як обладнання грабельних решеток. Наразі тривають підготовчі роботи на первинних та вторинних відстійниках. Старе обладнання повністю демонтують. Все змонтують заново з використанням новітніх полімерних матеріалів. Для колодязів відстійників, що мають 30-метровий діаметр, обіцяють нові поворотні механізми на танкових колесах. Для хлораторної станції вже привезли і незабаром встановлять 2 нових хлоратора. Також вже доправили 1 з 2 нових повітродувок. Тривають роботи з ремонту покрівель, виробничих та побутових приміщень. У технічного нагляду претензій поки що немає. Нету поки претензій к виконанню. Желательно, звісно, щоб швидше зробили, але в даний момент готується обладнання на підприємствах міста Краматорська. Як будуть підприємства зготовити обладнання, значить, буде завезено і буде змонтовано на відстойниках. Тепер головне – вчасне фінансування і сприятливі погодні умови.